Граю, мій коханий, щире твоє слово, небо твоє ніжно-голубе, рідна Україна, земле колискова, обнімаю піснею тебе. Світе мій широкий, воленько ласкава, доле моя, радосте моя, вічна Україно, квітне твоя слава невмирущим лесеним ім'ям. Вельмишановні пані і панове, шановне товариство, цьогорічний конкурс читців присвячений 140-й річниці від дня народження нашої славної землячки Лесі Українки проходить в одному із чарівних куточків нашої Волині, селі Колодяжному, музеї-садибі Лесі Українки. Для Лесі Колодяжне завжди було найріднішим куточком, цілющим животворним джерелом, з якого вона черпала наснагу. Коли в Колодяжне приїду, у цей будиночок прийду, зі мною мавка йде по сліду, і перелесник жде в саду. А там, де кадуб під вербою, сидить в задумі дядько лев. Русалка, вкрившися габою, шугає в плетиво дерев. Лукаш там грає на сопілці, килина жовте жито зжне, і лісовик сидить на гілці, немов очікує мене. А пісню заведуть дівчата, і все навколо оживе. Зірвуться листом потерчата, застогне той, що греблю рве. Чи то сім струн, чи ціла злива враз наді мною оживе. Так, ти отут була щаслива, сюди те щастя і нас веде. Я запрошую до слова заступника начальника управління культури і туризму обласної державної адміністрації Галину Остапчук. Шановні учасники конкурсу і шанувальники поетичного слова, сьогодні тут, у цьому залі, нас знову зібрала Леся, її творчість. Цей рік для України і для Волині, зокрема, є особливим. Ми відзначаємо 140 років від дня народження геніальної поетеси, видатної доньки українського народу Лесі Українки і сторіччя написання її безсмертного твору, геніальної драми феєрії «Лісова пісня». Волинь живила творчість Лесі Українки. Волинь давала їй наснагу до життя. Тому ми з особливою відповідальністю ставимося до цього імені, до цієї постаті і до цих вагомих дат в історії української і світової культури. Починаємо ми наші заходи тим, що провели в обласному драматичному театрі, академічному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка прем'єру вистави «Лісова пісня». А у день народження Лесі Українки – 25 лютого у цьому ж приміщенні відбудеться вистава-балет з Корульського «Лісова пісня» у виконанні Донецького академічного національного театру опери і балету імені Анатолія Солов'яненка. І ці заходи будуть продовжуватися, і не тільки у нас в обласному центрі, а Колодяжне зустріне гостей, учасників 4-ї всеукраїнської науково-практичної конференції «Леся Українка і родина Косачів» в контексті української і світової культури. Луцьк збере представників багатьох обласних центрів, районних центрів, аматорів і професійних виконавців хорового академічного співу. Відбудеться 5-й всеукраїнський конкурс імені Лесі Українки. А ще хочу вам сказати, що ці заходи будуть у нас тривати цілий рік. Ми до них по-серйозному готуємося, і усіх я вас запрошую за бажанням, за покликом душі
взяти у них участь. А сьогодні бажаю всім учасникам, яких зібрало це світле ім'я і творчість Лесі Українки, долучитися до правдивого слова геніальної Лесі Українки. Успіхи вам у прочитанні і осмисленні цього вагомого слова. Бажаю успіхів. Міцного здоров'я. Слово має голова журі, член спілки письменників України, заслужений журналіст України Надія Гуменюк. Шановне товариство, дорога, рідна наша поетична родина, я щиро вас вітаю у цьому будинку, в цьому гнізді косачів, в цьому святому місці, особливому, де збереглася аура цієї родини, де найбільше відчувається незрима присутність Лесі Українки. Маємо за щастя зустрічатися тут кожного року. І мені здається, що кожна людина повинна приїхати сюди і побувати тут, на цьому святому місці. Тут, можливо, не тільки на свято, а для того, щоб задуматися над тим, як жити далі, як розбудовувати Україну далі. Знаєте, кажуть, що географічний центр нашої України в Кіровоградській області, там є таке село. Але духовним центром України я вважаю все-таки Колодяжне на Волині, тому що тут можна повчитися тому, як треба єднати Україну, як треба любити її всім. Тут сходилися всі оті гілочки із України. Дивіться, Петро Косач, він із Чернігівщини, Олена Пчілка в нас з Полтавщини. Тут народилися діти Косачів, вже волиняки. Сюди приїжджала інтелігенція свідома з усієї України, в тому числі із столиці Західної України, Львова, і Східної України, Києва. Мені здається, що тут треба було б, щоб побували ті люди, які називають себе елітою суспільства, щоб вони подивилися, якою насправді має бути еліта, що вона не має бути відгороджена високими мурами дорогих будинків, фешенебельними якимись машинами, там, депутатськими мандатами і так далі. Отут жила справжня еліта України, яка була разом з народом, яка жила і працювала для цього народу. І ще мені здається, що мали б сюди приїхати і повчитися, як виховувати молодь, оті люди, які відповідають сьогодні за виховання дітей. Дуже багато зараз говориться про те, що такі проблеми із вихованням дітей. Та ви приїдьте і подивіться дійсно, почитайте, поцікавтеся, як виховували своїх дітей косачі, як вони ростили їх людьми розумними, мудрими, патріотичними, гуманними. І мені здається, що це дуже добре, що оцей наш конкурс, який розпочинався, в принципі, як конкурс дорослих читців, що він з часом приєднав до себе читачів юних, і що сьогодні сюди приїжджають родинами. Мені здається, що ті діти, які сюди приїжджають, вони з ними ніколи не буде проблем, ні в якомусь моральному, ні в освітньому плані, тому що це ті діти, які ростуть патріотами, які вбирають у себе слово Лесі Українки, які вбирають в себе атмосферу цього будинку. І наш конкурс називається «Мій любий край». І я так вийшло, що якраз напередодні цього вийшла книжка у мене «Буслик очі до світязя», яка також про наш рідний край, про Волинь. Тут все – вірші, казки, оповідання, легенди – це все про Волинь. Тут є великий цикл, присвячений Лесі Українці, місцям перебування і на Волині. Я прочитаю тільки один вірш для юних читачів – «Колодяжне». «Колодяжне, колодяжне, хати в рушниках, дзвінка вода в колодязях, дзвінки пісні в садках, колодяжне, колосяця, жита і доброта,
веселий день колодниці, усміхнені свята. У колі доня косачів, мов квіточка ясна, блакитна стрічка в косеньках, сорочечка ляна, кизил, калина, райдуга, мов сонечко росу, душа вбирає радісно колодяжну красу. Колодяжне колишеться ще долі первоцвіт, а вірш за віршем пишеться і вирушає світ. Я бажаю, щоб ви також вирушали в світ із добром, із радістю, із щастям і словом Лесі Українки. Дякую. Тож покладемо квіти, любові щедрий дар, немов сердець палаючі краплинки. Снаги людської невмирущий жар беремо в неї, Лесі Українки. Запрошуємо всіх учасників конкурсу покласти квіти до підніжжя пам'ятнику Лесі Українки. Розпочинаємо ми наш конкурс уривком з безсмертної драми феєрії Лесі Українки, який також виповнюється 100 років у виконанні аматорів-читців Ківерцького району. Нижні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і
заклалися в намети. Біло, чисто попід наметом. Ясне місто з кришталю грає і рягтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди. По білих снах рожеві ягодки, легенькі гаптували мережки. І мрії ткались золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні. Літературно-музична композиція за листами Лесі Українки «Лесин Сізіфів камінь». Виконує Олена Лисюк, клуб села Піски Горохівського району, і Анна Гайдук, районний народний дім просвіта, місто Горохів. Дуже зле.
І він же сам не вірить, що міг видужати. Він не хоче слухати читання, не говорить. Тільки сказав мені сьогодні, коли мені поліпшає на час, то ви мені заграєте. Беруся здіймати сізіфовий камінь догори. Дозволь при цій нагоді навести тобі цитату з мого безнадійного, надійного вірша. Я на гору круту, крам'яную, буду камінь важкий підіймати, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співати. Як ти думаєш? Чи підійметься? Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на країну. Поглянути ще раз на читати оповідання про велику драму, то хочеться над вами залітати, то заспівати з раптового нестяму, то був якийсь блискучий карнавал, червона оргія буяла на просторі, здавалось, налетів дев'ятий вал і прокотився бурею по морю. Дев'ятий грізний вал. У глибині якісь печери позіхали чорні, та високо здіймали з гребені, і тремтячи огнем, здавалось, необорні. Палким багаттям вал на гору наступав. Гора стояла
твердо, міцно, стало. Холодна та німа. Розбився вам. Утихла буря. Більш валів не став. Зостався на дрібних хвилях марний шум та дрібні камінці без сила торохтіли. Нещасні камінці, той побережний тлум ні море, ні гура приймати не хотів. Дев'ятий вал, чи ж то була вода, що марне так розбилася об кручу? Тож сіль землі, тож сила молода ішла на смерть, на згубу неминучу. Лягала молодь у труну жива, з одважним усміхом, немов байдужа. Отак індійська молода вдова іде вмирати на кострищі мужа. З вином в руці, весела та хмільна, іде обнять вогні дружину любу. Хто знає, чи любов, чи просто чад вина веде її на огнище та шлюб. От то було огнисте вино, те, що сп'янило молодь героїчну. По жилах розливалося воно, палило кров до хмелю непривичних. Правдиве, п'яне чоло з буйних мрій святої віри молодого пало. Та хто б не кинувся від нього в бій з широким розмахом збунтованого валу? Чи сльози, чи квітки від нас належать вам, підкошені в розцвіті сил герої? Коли б то так судилося і нам спалити молодість і полягти при зброї? Не те судилось нам. Найкращі дні своєї провесни ми зустрічали сумно. Тоді якраз погасли всі вогні і вкрилось темне море сивим шумом. Порікування дрібних камінців наводило осперість і досаду. Минув час оргій. Не було вінців, і на вино не стало винограду. Старі мечі поржавіли. Нових ще не скували молоді руки. Були поховані всі мертві, а в живих не бойової вчились ми науки. Стих карнавал. А ті, що пили, покинули для нас важке похмілля. Ми, лицарі без спадку, не могли собі так бучно справити весілля. О ви, що полягли в таку смутну весну, як вдарили недосвіти морози, нащадки не складуть вінців вам на труну. Вам не квітки пристали, тільки сльози. Снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Ні, не кожна. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної. Не боїться зими навісної, жде,
що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі? Бач, звірінькають як, десь їм про зиму байдуже. Бач, розцвірінька лисяк. Не байдуже тій пташині, мій син. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці краплину дістати, де б під снігом поживку шукати. Нащо ж співає чудна? Краще б шукала зерна. Спів пташині, потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташині серденько, жде, що знову прилине весна. Галина Кирхова. Незакінчена розмова. Читають Яна Бурлак, вибачте, Бурдак, та Віталій Лінник, Любешівський районний будинок культури. Сергію, вашим чобом вітер грається. А вам по сукні сонечко повзе. Он, бачите, ясна зоря займається. На світ заповідаючи уже. Чи я хотіла щось сказати вам, чи просто так, щоб коло вас побути? У вас холодні пальці, мов трава. А ваших вже от холоду й не чути. Які ви квіти любите? Ось ці? Візьміть ось цей плочечок до лівії. Так, засвітився він у вашій руці, а як, то і сказати не зумію. Тут квітів море, всіх не знай Полтава. І жовті, і червоні, і блідолиці. Она румен, а он пушить копава. Мені усяка квітка, мов дивниця. Ви знаєте, я раз ішла до вас, метелик на руці і дві гвоздики. Ви так несли ті квіти, як слова. Мов світ такий просторий і великий. У мене жаль на серденьку засів, і стало так самотньо, сумно, гірко. Такі всі порубилися чужі. Лиш мріла вдалині блакитна зірка. Мені, Сергію, у очах ряхтіло, чи сонце то ряхтіло, чи земля, чи біла віла білим полем бігла. Горянка, горянка віла. Я думала тоді, переболію, немов рукою зніме і мене. О, Боже мій, та що це, Сергію, усе про себе? Зупиніть мене. Ваш милий голос, Лесю, тихо грає. Аж бачите, долітає до зірок. А я сиджу, на ус мотаю. Що не кажіть, а я такий пророк. Ви ще мені нічого не сказали. Я скоро їду. Будете писати? Коли б ви знали. Коли б ви тільки знали. У вас не віє сльози? Чи роса? Чи то віжаті ви такі сумні? Тоді пожартували трохи. Годі, я знаю, скільки житиму мені ці дні. Дарунок, що лежить на споді. Мовчіть, Сергію! Ви мої слова так легко прибираєте до себе. Мені смутноді хочеться співати, але такої то навряд чи треба. І ще мені до мавки півжиття, ще стільки друзів піде і навіки. А літочку не буде вороття, хоч і було воно таке велике, хоч і було неначе в напівсні зелений газ і луг, і ви. Відтоді я знаю, скільки житиму мені ці дні дарвану, що лежить на спині. Леся Українка. В магазині «Квіток» читає Наталія Дудар, клуб села Городище Луцького району. В великому місті, в розкішну теплицю, дівчина прийшла молода, бо серцем почула весну чарівницю. Шуміла весняна вода, і ледве струмки задзвеніли співочі, пташки заспівали дрібні, вчували з дівчині
Веснянки дівочі, вижались діброви рідні, і ледве натуру зо сну зимового збудив поцілунок весни, дівчина запрагнула рясту дрібного, їй проліски снились ясні. Тепер вона тут, в сій розкішній світлиці. Ох, що це так серце стиска, як душно, як тісно, немов у темниці. Сей пах, мов отрута яка. В теплиці між квітами скрізь походжає гурток панночок і панів. Дівчина кругом погляда, уважає, і погляд її посмутнів. Всі квіти розкішні. Дівчина зітхнула. Чим маю панянці служить? Зненацька чийсь голос дівчина почула. То крамар паничик біжить. Чи є в цій теплиці весняні квіти? Питає дівчина його. А як же? Є різні. Чим маю служити? Тут можна набути всього. Ось є гіацинти, нарциси і рожі, азалії є запашні, конвалії свіжі, фіалочки гожі. Ні, пролісків треба мені. Здивовано глянув панич. Зашаріло з дівчини обличчя бліде. То паночці пролісків простих схотілось. Їх в місті немає ніде. Тут тільки садові квітки. Дуже шкода. І вийшла дівчина смутна. Тут міські розкоші. Тут міська вигода. Вертає додому сумна. Зустрілась їй жінка, на плечах похилих несе щось, убога така. Чи купите, панночко, пролісків білих? Тремтить із квітками рука. Звичайно! А звідки, я вас попитаю, взяли ви всі квіти свої? То сила ж квіток тепер всюди погаю, все тут. Та не чула її дівчина, згадала околиці рідні. Скрізь квіти, ряст, ясна роса, на проліски білі, на квіти лагідні, скотилася тихо сльоза. Леся Українка, Вишеньки, читає Інна Іщик, будинок культури села Полиці Камінь-Каширського району. У вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило, і хатинку звеселило. Поблискують черешеньки в листі зелененьким, черешеньки ваблять очі діточок маленьких. Дівчаточко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні,
його виросли на гіллі. Якби заросли не зесенько, чи то ж бо доспіли? Леся Українка. Уривок з прози «Одинак». Читає Богдан Кошелюк, клуб села Річиця Ратнівського району. Смутно сьогодні в Івановій хаті. Чути з надвору, як стара Іваниха часом заголосить. Аж страшно слухати. Ба, не дивниця, тож її Одинак завтра на призви стає. А сьогодні оце до міста виряджається. Тож то веселі збори. Сядь, мій синойку, сядь, моя дитиноньку. Та хоч надивлюся на тебе востаннє в батьковій хаті. Ой, годинонько ж моя темна. Та й залилася знову слізьми. Мамо, та годіте вже. І чого там? І чого ж ви журитеся? Та може мене й не приймуть. Я ж у вас Одинак. Доля ж моя нещаслива, Одинак. А Петро, а Грицько? То що, то не рідні? Ей, не рідні, хоч і не рідні, та все ж одна сім'я. Ходила ж я оце до пана, питала, чи то тебе можуть взяти. То казав, що як в чоловіка є сини, і сидимо вкупі в одній хаті, то все ж одна сім'я. Ой, лишенько ж моє тяжке. Мамо, та бійтеся Бога. Синойку мій, Корнієчку мій дорогий, та вже ж мені тебе не бачити. Ой, нащо ж я за той заміж пішла? Ліпше ж би мені бути вік вдовою, як тепер. Без мого синойка, без мого сокілойка. Мамо, он де батько йде? Іваниха втерла очі рукавом, важко зітхнула і стала поратись коло снідання. Та все, мов, не жива. У хату вступив Іван з хлопцями. Глянув суворо на жінку, потім на Корнія, далі сів і собі при столі. Ну що, стара, час би вже й поснідати, а тама із Богом в дорогу. Зараз, та чого спішитися, ще час, вже хлопці збираються. Вона нічого не відповіла, бо тяжко було їй слово промовити. Вона поралась коло печі, а очі все звертались на сина коханого, що сидів там смутний, суворий та немов непривітний. «Сідайте, мамо!» – обізвався Корній стиха. «Нема чесу, синойку, та вже хіба сяду?» Вона сіла, взяла в руки ложку крупнику, піднесла до губи, але раптом кинула ложку на стіл, припала синова на плече і заридала. «Ей, то вже стара!» – обізвався Іван. «І чого так заводити? Чи то тобі з того поможеться, чи що? От як мають з'їти, то ти й радий! Ти радий здихатись моєї дитини! Він тобі сіль в очах! Мають з'їти, кажеш, а надіждеш ти з твоїми дітьми! Дай же Господь милосердний!» «Мовчи, стара!» Тихо з притиском промовив Іван. Всі глянули на двері. То прийшов старшина по Корнія. «Хліб, сіль!» – мовив, глянувши, що снідають. «Просимо!» – крізь сльози обізвалась Іваниха. «Сідайте та посидьте!» – додав Іван. «Нема чесу сідати, добрі люди! Я оце прийшов! Чи не пора, Боже?» Іваниха в тривозі мимохідь приступила ближче до сина. «Ой, синойку ж мій!» – раптом крикнула мати розпашливо і обняла його міцно руками. «Мамо, та Господь з вами! Чого ж ви вбиваєтеся? Ще то я тільки на призви стаю! Може, мене й не приймуть, я ж у вас Одинак!» «Ну що, стара, готове все?» – обізвався Іван. Корній взявся за шапку, а Іваниха кинулась і вхопила клунок обома руками. «Я піду за Корнієм!» –
Раптом крикнула мати розпачливо. А то куди? Спитав Іван. До міста. Хоч проведу його, мого сокілойка. А як же? Без тебе не обійдеться. А тільки не думай собі, щоб я тобі дав коні морити. А не тра мені, не тра твоїх коней. Щоб тебе ними на цвинтар завезли. Щоб тобі їх вовк з'їв до вечора. Таки ж я проведу свого сокілойка і без твоїх коней паршивих. Проведу, хоч ти мене бий, хоч заріж. Мовчи, коли хоч. От роздерла губу од уха до уха. Який тебе чорт різатиме, бідо напрасна. Та лізь собі не то до міста, хоч у пекло до чорта. Гукнув Іван дужим голосом. Іваниха злякалася за саму себе. Що це їй сталося? Та все ж вона вперше насмілилась так озватись до чоловіка. Гостро та з прокльонами. Але бо сьогодні він доїв їй до живого. Вона хутенько накинула сирм'ягу, зав'язала хустку і вийшла з хати. За нею пішов син. Петро Гоць. Прелюдія лісової пісні. Читає Вікторія Моніч. Шацька загальноосвітня школа 1-3 ступенів. Скажи мені, лісе, мій любий пралісе, де мавка ночує, як сонця нема, деревний улесник живе перелесник, коли все довкола обляже зима. Скажи мені, луже, мій сонячний друже, в якому озерці русалка живе, в якому куточку у сній повиточку візьме та русалка мене заживе. Скажи мені, поле, прадавній мій боле, хто в місячну нічку пшеніченьку жне, хто сині волошки не любить хоч трошки, хто білі хмаринки за обрій жене. Не треба, не треба, то сила не з неба, то чари моєї святої землі, то шепіт в долині, то казка Волині і мрія про сонце. Холодні і милі. Слова Лесі Українки. Горить моє серце. Співає Оксана Мулярчук. Жахнулись на сльози мої.
Назарук, районного будинку культури, селища Стара Виживка. Для нас у ріднім краю навіть дим солодкий та коханий. Безупинно я думала собі оці слова, простуючи Україну італіянську. І мріялись мені далекі села. Дівчата йдуть, співаючи з ланів. Клопочуться хазяйки невсипущі, зустрічаючи отару чи черідку. Господарі вертаються з роботи, не прискоряючи ходи, поважно, а нишком поглядають на димок, що в'ється понад комином низеньким, і думають, осе ж воно й вечеря. І мріялись мені краплисті луки волинські, здалека чорніє ліс зубчастим муром, а туман на нього безгучним тихим морем напливає. Хто в лісі, хто у полі, стережися! Це котиться пропасниця лукава. Але ночліжники собі співають, простуючи до лісу, на димок. Все ж там товариші багаття розпалили, там тепло, сухо, грають роєм іскри, мов бджоли золоті, вогонь танцює, простуємо на димок. І я дивилася на ті бездимні села італіянські. Вогню й малого для поленти досить. На рижові поля страшні різає, де невидимкою малярія літає, не боючись ні диму, ні вогню. І слово «чужина» бриніло в думці за кожним стуком поїзда прудкого. Тунель і дим влетів мені в вікно гіркою хмарою. Поганий дим, либонь погане вугля італіянське. Так не душив і дим в курній хатині там, на полісці. Тож було, співали дружки весільні, аж дзвеніла хата. Нехриплим, чистим голосом, дарма, що голови немов у хмарі мріли, той дим гриз очі, але все ж не так, бо він був з дерева, а може й то, що рідний. Сан Пірдарена, слава тобі, Боже, все хутко Генуя, там і спочинок, там буде море і веселе небо, і давнє місто гордої краси, одважного і вільного народу. О, наша Генуя, панок старенький показує мені удалину. Дивлюся і не бачу, мла закрила. Добродію, чи це тут часто з моря такий туман стає? Питаю пана. Туман? Це не туман. Це тільки дим. Все завжди так. Воно й не дивно. Гляньте. Я глянула. Немов високі щогли, у пристані великі бовбаніли крізь сиву млу тонкі комини. Та скільки? Цілий ліс. Багатство наше отут росте, сказав панок поважно. У фабриках не кришталеві стіни, і з вікон те багатство не світилось. За вікнами щось темне маячило. Мені згадалось теж приморське місто, не італіянське, потім друге, третє, четверте, все над рідними морями. І знову місто, це вже над рікою, великою, гучною від порогів, мов Рейнська круча, де якісь колеса і день, і ніч глушать гук водоспаду, а потім села з полем кучерявим від бурячиння. А над тим усім скрізь комини високі, непомірно, мов сосни в горах, тільки що без гілля. Ми в'їхали у передмістя. Чорні, закурені стояли там будинки. По будинках до вікон
хустя прип'ялось, мов злидні, що їхні в двері ні в вікно не випреш. А з вікон визирали, мов привиддя, якісь бліді невільницькі обличчя. А над усім той дим. Той легкий дим, що не гризе очей, притьмом не душить, а тільки небо ясне застилає і краде людям сонечко ласкаво. П'є кров з лиця і гасить людський погляд, і фарби всі рівняє сивизною. Ніхто його не чує, але завжди і день, і ніч, і кожною хвилину безгучно і таємно та виразно він промовляє: «Я тут! Я завжди тут!» Той дим проник мені у саме серце, і стиснулось воно, і заніміло, і вже не говорило чужим. Де ти, Лесю? Де ти, жінко, вища своєї слави? Ловили тебе сліпі фотокамери і старанні пензлі художників. Щось нам лишили від тебе, може, тінь твою, тінь твого болісного сонця, може, силует твого земного буття, безсмертна горлице української долі, простуджений соловейку душі, який вічно клекотатиме у завірюсі. Спогади і листи. В них ти як сонце в хмарах. Тобою вони зігріті, пломенем твоїм просвічені. А де сам безжалісний гордий пломінь? Ім'я свого народу взяла ти своїм найменням і поставила коло себе як стяг. І пломінь твій у твоїм народі, і сонце твоє кипить у духовнім єстві України. Геніальний наш поете, вічна революціонерко, омаяна багряними коругвами, чистоголоса мавко нашої суті, наша незламності, совісте наша. Воскресни нам по крапилині, по пилиночці, з Волинських озер і Полтавських полів, і зелені Буковини, і туманів Мінська, подиху пустелі львівської і скорботних снігів Сурамі, озовися! З'явися нам хоч одним змахом крила свого силу. Знайдися нам бодай одним колосом з твого безмежного золотого лану. Об'явися нам нині.
несущим, хоч одним передзвоном клекотом. Ти, вічний дзвоне нашого неба. Шановне товариство, ви насолоджуєтесь прекрасною грою ансамблю народної музики «Дударик» Голобської дитячої музичної школи. Керівник Валерій Воробей. Не все.
українка Ізольда Білорука. Читає Тетяна Долінко загальноосвітньої школи 1-3 ступеня, село Датинь Ратнівського району. Стан блукав по лісі, удивляв зелений шум, хотів йому віддати свого кохання сум. Та не буде мене залагідно зашумить, і за один голос любий шувається втомить. Крізь віти синє небо погляне вишині, і зольдені він очі згадує ясні. Свідчаю, на узлісся йде сумний Трістан, аж там золотим житом яснить розумові лан. За Ізольдою золотокосою Трістан так тяжко сумував, що впав на сиру землю і гірко заридав. А ми вийшла дівчина, висока та струнка, почула те ридання і ближче підійшла. Мов доля необорна була її краса, і чорна, мов те горе, була її коса. Прекрасні її очі чорні, мов очай, хто гляне в те пекло, той забуває рай. А голос в дівчини, мов тої скрипки, спів, що викликає мертвих танець із груди. І вивела Трістана, бо нас очають ми єлейними руками та ширими слізьми. Спитав Трістан, як звешся ти, дівчино прекрасна? І Ізольда Білорука сказала і подивилась йому в очі ясно-ясно. Ізольда? Це ім'я для мене найсвятіше в цілім світі і в раю. Ізольдо, ох, Ізольдо, прийми любов мою. Ти песиш так ніжно мене, коханий мій Трістане, чому ж очі твої такі сумні, аж серденько в'яне? Мої уста ти цілуєш, і руки мої біленькі, чому ж сльози твої на коси мої падають дрібненько? Ізольдо, Ізольдо, кохана моя, в очах твоїх темних хотів би я бачить блакить небес понадземних. Ізольдо, Ізольдо, кохана моя, я був би щасливим, якби твої коси мінилися золотом так, як житні покоси. Твій голос, Ізольдо моя, дзвінкий та жагливий, якби він, як шелест виріс. Не варто журитися, син, коханий Трістане, хрещеної мати моя мені те достане. Бо мати хрещена моя, то фея Моргана. Біжу ж я до неї мерщі, Трістане, коханий. Ой, матінко, фея Моргано, зміни мені вроду мою, хай буде білява і ясна, мов ангел у Божім раю. Донечку, люба Ізольдо, все ж я тобі вроду дала, в колиску дарунок принесла, як ти ще малою була. Красі твоїй, доні Ізольдо, ніхто ще догани не дав. Шурлива для мене це врода, мій милий від неї ридав. Дай, матінко, золота й блакиті, нехай же й буде ясна. Хай милий мені усміхнеться, як сяє весела весна. Гаразд, моя люба доню, і я золота в сонця візьму. Блакиті небесної позичить, попросим саму весну. Навши мене, матінко, феє, розмови беріз у гаю. Хай буде мій милий щасливий, як кожна пташина в маю. Що схочеш, кохана я доню, тобі я зміню в одну мить. Одного не зможе Моргана душі твоєї гордої змінить. У темнім лісі знов Трістан самотньо терпить муку і жде до себе і не жде Ізольду Білоруку. Коли ще спурхнув, мов птах,
з кущів струсило роси. І враз Трістан побачив там Ізольду Златокосу. Ті самі очі і коса, та ж сама ніжна мова, душа Трістана в небеса полинути готова. Ізольда, все ти єдина і моя, все ти моя царице, сюди до мене з-за моря приплила кохана чарівнице. А де ж твій кубок золотий і той напій пророчий? Тепер свідомо я до дна доп'ю його охоче. Напій кохання нам зальє і згадку про розлуку. Трістане, ти хіба забув Ізольду Білоруку? Вона забудеться тепер, як ночі тінь минула. Трістане, що коли вона про тебе не забула? Нехай вона в Єрусалим іде на прощу боса. Тепер до мене прибула ти, Ізольда Златокоса. Трістане, в тебе є гріхи великі, непростимі. На них навряд чи проша є в святім Єрусалимі. З тобою, Люба, я готова йти на вічні муки. Трістане, то така твоя любов. Поглянь пильніш на мої руки. Я маю лиш волосся золоте. Душею ж я, Ізольда Білорука. Магазині квіток. Читає Тетяна Попович. Палац культури міста Нововолинськ. В великому місті, в розкішну теплицю, дівчина прийшла молода, бо серцем почула весну чарівницю. Шуміла весняна вода, і ледве струмки задзвоніли співочі. Ташки заспівали дрібні, вчувались дівчині веснянки дівочі. Вижали з діброви рідні, і ледве натуру засну зимового збудив поцілунок весни. Дівчина запрагнула рясту дрібного, і проліски снилися сні. Тепер вона тут, в цій розкішній світлиці. Ох, що це так серце стиска? Як душно, як тісно, немов у темниці. Сей пах, мов отрута яка, в теплиці між квітами скрізь походжає. Гурток панночок і панів. Дівчина кругом погляда, уважає. І погляд її посмутнів. Все квіти розкішні. Дівчина зітхнула. Чи маю панянці служить? Зненацька чить голос дівчина почула. То крамар паничок біжить. Чи є всі теплиці весняні й квіт? Питає дівчина його. А як же, є різні? Чи маю служити? Тут можна набути всього. Ось є яцинти, нарциси і рожі, азалії є запашні, конвалії свіжі, фіалочки гожі. Ні, пролісків треба мені. Здивовано глянув панич, зашарілось дівчині обличчя бліде. То панночці пролісків простих схотілось, їх в місті немає ніде. Тут тільки садові квітки, дуже шкода. І вийшла дівчина смутна. Тут міські розкоші, тут міська вигода. Вертає додому сумна. Зустрілася і жінка, на плечах похилих несе щось. Убога така, чи купите, панночку, пролісків білих? Тремтить із квітками рука. Звичайне, а звідки, я вас попитаю? Взяли ви всі квіти свої, та ж сила квіток, тепер всюди пагаю. Все тут. Та не чула її дівчина, згадала околиці рідні, з
Скрізь квіти, ряст, ясна роса, на проліски білі, на квіти лагідні, скотилася тихо сльоза. Петро Мах. Скулинська казка. Читає Олена Поліщук. Клуб села Ягідне Торійського району. На зелене обійстя вийшов лагідний ранок. Нахилилися верби в шанобі додому. По обочинах сумні пливи білі тумани. І у тихих акордах, наче довге згадання, відпливає дух. А змахнеш кнутовищем, скрикне злякане поле, і луна заросіє ген під обрій далекий. Розіб'ють копитами коні ночі примари, щоб хочіше до сонця ясного добігти. Сонце скочить угору на верхів'я дубове. Хто мене розбудити посмів? Признавайтесь. Ні, лагідніє сонце, я саме добре знаю, що мене за собою завше кличе дорога. А на фірі тій дивній діточок своїх мати, Олю, Лесю, Михася, Скулин нині провадить. Оля їжиться в сіні, а Михась у високість заглядає, мов хмарку у долоні впіймає. Тільки мати і Леся там, де марить нечинне. Ой, скоріше б добратись до Левкового царства. Біля озера в сіні ночувало чекання. Все здавалося Лесі, що спіткає тут мавку. Хвиля хвилю гойдала, зірка місяця брала. А вона до Михася: чуєш плач по терчату? Бачиш, як із лепехи водяний кон виходить? Слухайсь, живі співають польові русалки. Ой, сріблосній серпнева затремтіла у волосах. П'ять волев своїм вусом зачепився за тумани. Витягає з криниці дрімотливе світання. Всі до нього. Так добре і так тепло у грудях, ще вечірком у казку забреде з дітворою. Як там гості, згадалось, треє мила послати, хай на досвідку збудить молоду посачівну. Вчора ж дуже просила, щоб до озера вийти, коли сонце ще буде за горою лежати. Гей, Ярмиле, вставай, но! Увійшов до стодоли. Чуєш, небоже, плесо веселіє од риби. Розбуди панну Лесю, та й нечинне побачить. Я човна приладнаю за той час над водою. Йшов на берег спокійно, наче цар той всевладний. Йому стежка співала і вклонялись дерева. А Ярмило витрушував сіно з сорочки, мив у цебрику очі, бо ж мав гостю будити. Перед самим світанням, мов з води, споявився незнайомець білявий. «Хто ви?» – Леся здригнулась. «Добрий ранок вам, панно! Дядько Лео попросили, коби вас розбудити. Я не спала, завдячно». Та не йшов він од неї. І здивовано гостю зігрівав голубіння. Я Ларисою звуся. Я то Кубах, Ярмило. А ви дивна, їй Богу. Ви сміливий одначе. Він стояв перед неї, босоногий цікавий, по сорочці, що вишила хрестиком мати, підперезаний путом. Ви на озеро з нами, панно Лесю, збирались? Тож ходімно, чекає дядько Лев в очеретах. Взяв за руку Ларису,
рішучий дивись, ну, і повів на нечинне, на незнане ще лесо. Дядько Лев заклопотаний живленням вудок, а Ярмило веслує там, де берег високий. Он вілея, радіє молода косачівна, і пірнає у воду поти квітку ярми. Пах ліщиною ранок, не квапили зорі, погасали повільно, наче сльози русалок. Дядько Лев оповідки на човні, як оздобу віз хмари в сині, чародійні видіння. Дихав спогадом праліс, мріло в лозах нечи, парувала над плесом предповічна лев. Дядьку Лев із стодоли на стежки лісовії ніс задуму старечу тихо. А Ярмило й Леся не спали до ранку, в перших росах мивались, разом сонце зустріли, здоганяли метеликів на галявині, потім майстрував їй Ярмило голосні сопілки, Леся дивні віночки із дзвіночків сплітала, жартома називала перелесником хлопця, і стелив їй, як чарами хлопець дорогу. Минули дні, і скулин їй, як біль солодкий, серце впав. Прощалась і сховав туман її любові першу казку. Леся Українка, «Літо красне минуло». Читає Роман Паламар, районного народного дому просвіта, місто Рожище. Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди з хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинка, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє. Ярема Оян, просвітництво. Читає Надія Харко, будинку культури села Бужанка Іваничівського району. Стоїмо перед Лесею, як перед пречистою душею неньки України. Пречиста душа сяє із божественного образа, як із небесного образа Святої Мадонни у храмі. Пречиста душа молиться в імені, яке дала своїй матері, своїй дочці. Велика мати Олена Пчілка, пречиста душа, і силою духу, із синіми небесами і тихими водами рідного краю. А в небесній далині на зоряних шляхах, вкритих сіллю чумацького шляху, виписано одне ім'я – Леся Українка. Пречиста душа зрослася з думою кобзарів, і спасла от загину
цю перлину нації. Це українське диво. І вона добула його з глибини духу народного. Пречиста душа офірувала себе на священну справу. Вона піднімала еліту нації і офірувала на священну справу гроші, які заощаджувала на свою на лікування. Пречиста душа віддавала народові вогонь своєї любові і згоряла в цій любові і спалювала себе і терпіла, як прикутий до скелі Бог вогню. В світі запалає вогонь покинутих моїх пісень, і стримуваний пломінь засіяє, запалений вночі горітиме у день. Тиша панує над світом, і дихає вічністю небо, і відкривається землі, і гуртуються в хори з лісовою піснею волинські пущі. І стається диво, зринає над світом живий голос, співає своєму народові співачка досвітніх вогнів Леся Українка. Ой, заїхав козак з Україноньки, та й відбив дівчину от родиноньки. Любов і страждання від неньки. Зажура небесна очей від неньки. Ім'я сонячне і ласкаве Леся Українка від неньки України. І ми вклонімося добрій і мудрій матері Олені Пчілці. Бо здалений лід живим вогнем світить у майбутнє заповідь маленькій Лесі. Знаю, бо казала мені моя ненька, що я українка, правдива, маленька. Знаю, Україна мому серцю мила, я по-українськи молитися вчила. Знаю, бо моя молитва – це Божа мати, мати України повна благодати. Ось мою молитву прийми, Отче Боже, нехай Україні вона допоможе. Нема життя без України, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку. Бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі. Чуємо на зорі третього тисячоліття придивні мелодії сопілки, які будять нас, українців, з довгого і глибокого сну до життя, як і збудили прекрасну мавку, дух України, княгиню України, берегиню України. Чуємо на зорі третього тисячоліття всесильно віще слово, яке здолало в твердині скалі страшне марище і збудило, забрало мавку з-під сонця в таке глибинне підземелля, куди не долітають голоси життя. І навіть небесні блискавиці не можуть пробити цю кремінь.
А віще слово, уроче слово, пробило пекельну твердь і визволило мавку до життя, визволило дух України. Станемо перед Лесею, глянемо в божественно красиве лице дочки Прометея і провісниці. І хай з її чола, осіяного, освітленого, досвітніми вогнями променить вогонь її пісень, оновлює, оживляє дух України і освітлює провиди майбуття провісництво поетеси. Леся Українка, щастя, читає Алла Пушкарчук, будинок культури села Сокіл Рожищенського району. Це було на початку віків. Новостворений світ сяв чудовою красою. Скрізь була гармонія, ясне, повне життя. Цвіла Божа мрія, лагідна і розкішна. Великий спокій був на землі, і люди жили в спокою. Так було довго. Злий дух спав у підземній країні. Він спав довгі віки, і сон його був лихий. Прокинувся злий дух і покликнув: «Лихі сни мучать мене, душа моя рветься, нема мені спокою!» А там, на землі, мрія ворога мого цвіте і пишається, і ніщо її не бентежить. Чи маю я сам терпіти мою тугу огнену? Чи маю сам нести цей смуток темний? Ні, я кину тугу в серця наймиліших дітей ворога мого. Я розкину над ними смуток темним покривом, і потьмариться мрія ворога мого. Вийшов злий дух злона з землі чорним димом і полинув понад нею. Він пролітав понад долинами, де хвилювало золоте збіжжя, де ясні дерева клонили додолу важкі віти. Там спустився злий дух, і збіжжя вигоріло, мов від вогню. Овоч на деревах почорнів, трави пожовтли, квіти посохли, стала пустиня. Люди ховалися від огненого подиху по ямах і печерах і стогнали: «Голод! Голод!» Минуло 100 літ. Пустиня давно обернулася знову у розкішну країну. Нове покоління людське розказувало казки про колишній голод, але вони почали забуватись. Цвіла Божа мрія знову, як уперше, і спокій був на землі. Але злий дух не спав. Він сказав собі: «Погляну на діло рук своїх!» Здійнявся зло на землі і лихою заразою полинув понад нею. Він пролітав понад горами, полонинами, де паслися отари овечі, де розкинулись табори людські. Там спустився він лихою заразою, густим мороком. Гинула худоба, конали люди, страшний крик котився по горах: «Смерть! Смерть!» Минуло 100 літ. На могилах людей, які загинули від лихої зарази, яримо ріг зазеленів, а їх нащадки спокійно ходили по горах-полонинах. Скрізь було життя, ніхто й не згадував про лиху заразу. Злий дух сидів у підземній країні і думав. І думкою своєю створив він дивну постать. Вона була блискуча, мов рання зоря, і міняла свій вигляд щохвилини, мов вогонь. Злий дух дав їй життя і назвав її «Щастя». Була темна ніч, табори спали, і тільки молоді пастухи сиділи навколо багаття.
З неба покотилася велика блискуча зоря. Пастух побачив неї і крикнув: «Дивіться, дивіться!» І всі дивились туди, куди показувала його рука. Там упала зоря. Вона впала на високу гору і спалахнуло світло. Горіло і вабило серце. Вони бачили в світлі те, що було їм над життя миле. І кожен бачив по-різному. Їм було так, наче в душі горів пекельний вогонь. Вони йшли за зорею, а вона все далі ставала. Вони йшли, йшли, кололи ноги об колюче зілля, шарпали одежу об гострі терни. Кров була на слідах їх. Йшли і падали один по одному, бо сили покинули їх. А зоря все далі ставала, все більше мінилася і зникла в сивому тумані. Був день, а зоря не з'являлась, і ніхто не міг знайти її. Був знову вечір, і пастухи співали. Вони співали: «О щастя, о ясне, загублене щастя!» І співи ті вразили серця всім людям. Всі прагнули щастя, всі хотіли мати його хоч на хвилинку, а потім вмерти, бо воно ставало їм над життя миле. І кожен бачив його. На одного воно глянуло коханими очима, іншому заблищало золотом, іншому засіяло світлом слави. Хто хоч раз бачив його, не забував до смерті. Пекельний вогонь прокинувся у душах всіх людей. Всі шукали щастя, всі хотіли мати його в своїх руках. Заради нього віддавали все наймиліше, губили і себе, і інших. Кров і сльози лилися річками во ім'я його. А щастя літало по світу зорею, блискавицею, вогником бродячим. І ніде не зупинялось надовго, і ніхто не мав його ціле в своїх руках. І чутний був гучний крик по горах: «Щастя! Щастя!» З того часу потьмарилась Божа мрія, і не було спокою на землі. І злий дух утішився працею своєю. Леся Українка, я знала те, що будуть сльози муки. Читає Яна Ляхович, Маневицький центр творчості дітей та юнацтва. Я знала те, що будуть сльози мука, багато праці марної, дрібної, невидної. І часто, дуже часто, даремне вжитої. Не тільки надгороди за все те я не жду, а ледве-ледве від власного картання захищаюсь і ледве стримую докори свого серця за те, що завинила без вини. Коли часами в сутіні щоденній яскрава квітка щастя процвіте, її приймаю не як нагороду, як дар, як диво, як нежданий рай, відкритий на хвилину з ласки неба, мов легендарний з папороті цвіт. А потім, коли знов наплине сутінь, я думала, я знала се, я знала. Мовчи, душе, спини свій стогін, серце, так мусить бути. Може, хутко прийде година та, коли в сльозах побачу, що я навік зів'яла, помарніла, і квітка щастя враз назавжди зникла, мов легендарний з папороті цвіт. Заплачу я кривавими сльозами, так, певне,
плакали вигнанці з раю. Але й тоді скажу, я знала все, я знала! Мовчи, душе, спини свій стогін, серце, так мусить бути. Хоч би вже не сутінь, а тьма сувора залягла кругом, я ще не здамся, буду прислухатись, чи не заглух в душі мій давній дзвін. Тривожну думкою заглянув саме серце, чи в ньому ще спалахують часами колишні блискавиці? А як ні? Якщо мене зима пройме до серця, мою весну таємну переможе, мої дивниці квіти поморозить, то я скажу, ні, я цього не ждала. Умри, душе, розбись, холодне серце, так жить не варт. Леся Українка «Забуті слова» читає Ірина Осап'юк, промислово-економічний коледж Луцького національного технічного університету, місто Ковель. То вже давно було. Мені 7 літ минало, а їй либонь. Минуло 20 літ, сиділи ми в садку, там саме зацвітало. І сипався з каштанів білий цвіт. Вона не бавила мене і не учила. Я кидала і забавки, і книжки, щоб тільки з нею будь. Вона уміла єдину забавку – плести вінки. Я подавала їй квітки, і листя, і трави, і з рук її не зводила очей. Здавалося, вона плела не для забави, а щоб зробити оправу для речей. В її речах слова котились, наче хвилі, мов сльози по її замучених братах. Вінку, здавалось, блідли квіти білі, і в'янули слова журливі на устах. То знов зривалися слова, палки, ворожі, мов грізні вируки всім тим, що кров лили. Вінку палали кров'ю дикі рожі, слова, мов квіти ярі й цвіли. Шумів зелений лист, а голос той коханий про волю золоту співав мені. Вінку мінився золотом ряст весняний, і золотим дощем лились пісні. То вже давно було, давно пора минула таких червоних, необачних слів. Либонь, вона й сама про них забула. Хто дбає про вінки, що замлу до плів? І я забула їх. Не пригадаю слова з тих наших довгих, запальних розмов. І тільки барва їх, мелодія раптова, тепер, як і тоді, мені бунтує кров. І та мелодія не зможе заніміти не раз, як тільки лист у вітру зашумить, чи блиснуть проти сонця ярі квіти, вона в думках зненацька забринить. Неначе хто її поставив на сторожі, щоб душу в кожний час будить від сна, щоб не затухли в серці дикі рожі, доки нова не зацвіте весна. Микола Олійник «Одержима» читає Ілона Беремчук районного будинку культури селища Локачі. Україно, красо моя, туго моя нерозрадна, де ти? Обізвися, рідна, я вчую твій голос, пізнаю його в шепоті вітру, в пахощах чебрецю материнки. Чуєш, бо нене, це я, дочка твоя, що наріклась ім'ям твоїм священним. Пам'ятаєш мене? Пригадуєш, заквічене волинське дівчатко, що вночі самотньо бігала в ліс, аби завидіти мавку, що завмирала при піснях твоїх та легендах. Пригадуєш, я не забула тебе і не забуду ніколи. У найскрутніші хвилини, коли життя обертається мені лише мукою, я кличу тебе,
я згадую твою страдницьку долю, долю твоїх великих синів, і мені робиться легше. Так повелося здавна, відтоді, як воно життя почало брати мене, ще дитину, влищати невеликовних хвороб, стало кидати мною по чужих землях, манячи звабливою надією на одужання. Але де б не була я, якою красою не милувалася, твоя краса, краса вишневих садів і задумливих пралісів, голубоводих озер і славути ревучого, ніколи не блідла в моїх очах. У Німеччині і Болгарії, тут на Кавказі і в Італії, навіть у славнім, гордім своїм творінням стародавнім Єгипті я снила тільки тобою, твоїм сонцем і зорями, гомінкими містами і вбогими селами, скупим щастям і великою кривдою, минулим твоїм і майбутнім. Не суди мене, рідна, знаю, я мало зробила в ім'я твого майбутнього, але ніколи задля нього не шкодувала і не шкодую сил, навіть життя. Бери мене, я твоя, тобою народжена, твоїм молоком випоїна, твоїми піснями, словом твоїм невмирущим наснажена. Треба, я сьогодні, сей же миті, віддам усе це тобі. А хочеш, пісню складу в твою честь, голосну та барвисту. Кладу в неї все, чим багаті моє серце і думка. Поєднаю в ній найчистіші поривання людини і назву лісовою піснею милих наших поліських гаїв. Я так скучаю за ними. Кажуть, це буває перед останньою дорогою. Що ж, нехай буде так. Нехай для мене вона буде лебединою піснею. Лукія Василевська, біля пам'ятника Лесі Українці. В зимово-сірім піднебесі сніжинок білих в'ється рій. На площі в Луцьку мужня Леся у гордій величі своїй. Добрий день, посестро, до тебе свято, і будень ми йдем. І що там хмари, сірість неба, коли в душі ясніє день? Несем вогні, що запалила для волі і правди на землі. Твоїх пісень могутня сила лунає в рідній стороні. Перегортаємо сторінки поезій щирих і палких. Безсмертний голос українки в серцях у наших навіки. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Неньки спитала дитина. Ні, не кожна, одказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам, біля хати. Що засталась пташина маленька? Чом же вона не тіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінька і так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розпочинь.
дивувалися я, не байдужачи пташці мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де подиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо співає, чудна, краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташина серденько, жде, що знову прилине весна. Поетична композиція за творами Лесі Українки на давній мотив. Виконують Ірина Прокопець та Микола Фещук, Народний дім просвіта села Лобачівка Горохівського району. На добрий день, ти, моя голубко. Добрий день, мій коханий друже. Що ж це мені снилось, тобі, любко? Сон приснився, та дивненький дуже. Що за диво снилось тобі, мила? Мені снились білі лелії. Їжся, мила, бо лілея біла символ чистої та любої надії. Мені снились білі лелії, що хитались в місячному світлі, обгадали чарівні й мрії і пишались гордії, розквітлі, і сіяли дивною красою, мов небесні чарівничі квіти, і блищали ясною росою, що горіла, наче самоцвіти. Приступила я до квітів ближче, всі лелії раптом затремтіли, почали хилитись нижче, нижче, та й пожовкли, далі почерніли. І з лелії чорних поспадали всі блискучі самоцвітні роси. На травиці схилені лежали, наче дрібні та ясні сльози. Дивний сон твій, любку моя гожа, а мені червоні снилися очі. Тішся, милий, бо червона рожа, то кохання, квітка та розкоші. Мені снились червоні рожі, поламаніли променів злотисті, і полинарські квіти схожі, запашні, з листячком барвистим. Так чудово рожі пеленіли від кохання, радості ясної, і цвіли, раділи, і горіли від жари палкої таємної. Приступив я до однеї рожі, пригорнуть хотів я до серденька. Звідти раптом рожі прихороші, і моя найкраща роженька ясненька, і умились буйною росою, та моя найкраща рожа мила, мов піднята гострою косою, уляхала мені до ніг. Зрозуміти синів своїх не може, та й додому поверта смутненька. Дай їм, Боже, щоб було все гоже. Спить озеро. Уривок з драми феєрії «Лісова пісня». Читає Ангеліна Гущина, будинок культури села Білин Ковельського району. Як гарно тут! А я все спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба репіла все. Засни, засни. І снилися мені все білі сни на сріблі
сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі. Тихі ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети. Біло, чисто попід наметами, ясне намисто з кришталю грає і рехтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві ядки, легенькі гаптували мережки, і мрії ткались золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні. Тож дяка щира я тобі, ніженько, чарівниченько, що відкрила ти моє личенько. І вам стежечки, як мережечки, що привели мене до березочки. А я й не знаю нічого ніжнішого, окрім берези. Зате її сестрицею взиваю. Але чомусь вона занадто вже смутна, така бліда, похила та журлива. Я часто плачу, дивлячись на неї. От вільхи не люблю, вона жорстка. Осика все мене чогось лякає. Вона й сама боїться, вся тремтить. Дуби поважні надто. Дика рожа задирлива. Так само і хліт, і терен. А ясен, клен і явір гордовиті. Але насправді скрізь у нас краса. Яка краса! Калина красна, вишитий орнамент. І оця рідна росяна трава. Я на коліна стану перед вами. А на калину й вишивки оці з любов'ю щирою ніяк не надивлюся. І припаду до рідної землі. Я із роси її води нап'юся. Леся Українка. В магазині квіток. Читає Юлія Никонюк. Народний дім «Просвіта», місто Ковель. У великому місті в розкішну теплицю дівчина прийшла молода, бо ж серцем почула весну шарівницю, шуміла весняна вода. І ледве струмки задзвоніли співочі, пташки заспівали дрібні, чувались дівчині веснянки дівочі, вижались діброви рідні. І ледве натуру засну зимового збудив поцілунок весни, дівчина запрагнула рясту дрібного, їй проліски снились ясні. Тепер вона тут, в цій розкішній теплиці. Ох, що це так серце стиска, як душно, як тісно, немов у темниці. Цей пах, мов, отрута яка. В теплиці між квітами скрізь побожає гурток панночок і панів. Дівчина кругом погляда, уважає, і погляд її посмутнів. Всі квіти розкішні, дівчина зітхнула. Чим маю панянці служить? Зненацька чийсь голос дівчина почула. То крамар, паничик біжить. Чи є в цій таблиці весняні її квіти?
питає дівчина його. А як же? Є різні. Чим має служити? Тут можна набути всього. Немає ніде. Тут тільки садові квітки. Дуже шкода. І вийшла дівчина смутна. Тут міські розкоші, тут міська вода. Вертає додому сумна. Зустрілася жінка, на плечах похилих, несе щось убога така. Чи купите, панночко, пролісків білих? Тремтить із квітками рука. Звичайно, а звідки, я вас попитаю, взяли ви ці квіти свої? Та ж сила квіток тепер всюди погаю, все тут. Та не чула її. Дівчина згадала околиці рідні. Скрізь квіти, ряс, ясна роса. На проліски білі, на квіти лагідні. Скотилася тихо сльоза. Леся Українка, метелик. Читає Вікторія Поліщук, Волинське державне училище культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Сидів у темному вогкому льоху за бочкою з капустою. Сидів він сумно, стуливши свої темні крильця. Так смутно йому було. Дарма, що не був він таким самотнім, мав таки сусіда. Сусід той був Лилик. Але з того сусідства невелика була користь для метелика. Лилик був неговіркий, понурий, і до того, що з якимось презирством дивився на бідного метелика. Сказано, не рівня. Лилик сидів тихо в своєму куточку. Ні за чим не жалкував, та нічого й не бажав. Хіба тільки кута ще темнішого, щоб сидіти там спокійно і ніколи того прикрого, вразливого світла не бачити. Правда, тут у льоху те є світло не дуже докучало, а все-таки часами дехто надходив зі свічкою. Навіть часом над бочкою нахилявся, набираючи капусти. І це було дуже прикро Лиликові, коли б сила, він теє світло крилами згасив навіки. Метелик на своїм недовгім віку ще не бачив світла. Душею тільки чув, що десь є сторона краща, ясніша, ніж його рідний льох. Бо часом з малого віконця, що було в льоху, падав блідесенький промінь. Та не міг метелик розібрати, що воно таке та є світло, і яким воно повинно бути. У темному куточку промінець той був ледве примітний, тоненький, як ниточка, та блідий, мов погляд недужої дитинки. Летіти шукати того світла метелик не мав відваги й сили. Хто знає, може наш метелик такий вік свій короткий звікував би у темряві самотній.
та інша доля судилася йому. Якось прийшла служниця по капусту до льоху, та й поставила свічку долі, якраз навпроти метелика. Боже, яким величним, блискучим, повабним здалося метеликові те світло! Він затріпотів крильцями, хотів кинутися на нього. Але служниця в ту хвилину взяла свічку і подалася геть із льоху. Не втерпів метелик, забув своє безсилля, забув свою несвідомість. Світло! Світло! І полинув за ним. Лилик тільки свиснув йому вслід, потім заліз ще далі за бочку і заснув. Нічого йому ніколи не снилося. А метелик летів та й летів за тою свічкою так швидко, скільки сил було у нього в крильцята. Аж ось опинився у великій кімнаті, де сиділо за столом велике товариство. На столі стояла ясна-ясна лямпа. Метелик аж оторопів від того проміння і безсилий упав на стіл, тріпочучи крильцями. Хтось із товариства хотів був прогнати його зі стола, але він, опам'ятавшися, знову зірвався і почав кружляти понад лямпою ще раз меншими і меншими колами. Хотів бачити як найближче неясне сонце, яким йому здавалася лямпа. Чи ж думав він, що там життя стратить? Хто ж бачить смерть у сяєві? Воно горить, миготить, міниться. Там світло, там життя. Метелик летить все ближче, ближче до згубливого світла. Даремно його відганяли. І ось летів він у самий полумінь. Трість! Оце ж йому й смерть. Лампа спалахнула, а далі знову почала горіти з такою самою ясністю, як і вперше. «Дурне створіння!» – мовив хтось із товариства. «Хто велів йому летіти на вогонь? І женуть його, так ні, лізе! Дурному й дурна смерть!» А хіба ж розумнішою була б його смерть, якби він навіки заснув у темному льоху? Те світло спалило його, але він рвався на простір, він шукав світла! Українка «Ангел помсти» читає Валерія Сагаль, Народного дому просвіта міста Ковель. У темряві таємній серед ночі до мене часто гість таємний приліта. Він поглядом жахає. Мов зірка Марс кривава, сяють очі. Всміхається мені страшний посланець, я бачу в усміху ненависть і любов. На білих крилах червоніє кров, мов на снігу зорі вечірній багрянець. Він промовля мені слова страшні й великі, в руках палає меч осяйний, огневий. І в серці, наче поклик бойовий, здіймаються у мене співи дикі. Слова, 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 на них мій гість мовляє.
Я, ангел помсти, вчинків, а не слів. Не думай же, що твій одважний спів других, а не тебе до бою закликає. Даю тобі сей меч, дарма, що ти не сильна. Мій меч не тяжкий для одважних рук. Чи ти боїшся смерті, кари, мук? Ти, що була душею завжди вільна? Він подає свій меч. Я хочу взяти зброю, але не слухає мене моя рука. І людість огнева, і серця гетьзника. Іди, кажу йому, я не піду з тобою. Не жаль мені життя, а жаль тій людини, що у мені живе, що бачу я в других. Коли ж її уб'ю, хай кара йде за гріх, не схочу пережить ганебної години. Твоя слуга Корде, одважна норманка, в тиранах бачила тиранів цілий вік, але й в тиранах їй з'явився чоловік. Як над убитим крикнула коханка. Зника північний гість, та погляд той і мова лишать в серці слід кривавий і страшний. І вдень мені в очах стоїть той гість дивний, а душу рве й гнітить нескінчена розмова. Леся Українка із циклу «Невольницькі пісні. Епілог». Читає Віктор Степанюк, будинку культури села Бужани Горохівського району. Оповідання про велику драму. То хочеться над вами заридати, то заспівати з раптового нестяму. То був якийсь блискучий карнавал. Червона оргія буяла на просторі, здається, налетів дев'ятий вал і покотився бурею по морі. Дев'ятий грізний вал. У глибині якісь печери позіхали чорні, та високо знімались гребені, здавались необорні. Плавким багаттям вал нагору наступав, гора стояла твердо, міцно, стало. Холодна та німа, розбився вал, утихла буря, більш валів не стало. Зостався на дрібних хвилях марний шум, та дрібні камінці безсило торохтіли. Нещасні камінці, той побережний тлум, ні море, ні гора приймати не хотіли. Дев'ятий вал, чи то ж була вода, що марне так розбилася об кручу, то ж сіль землі, то ж сила молода ішла на смерть, на згубу неминучу. Лягала молодь у труну жива, з одважним успіхом, немов байдужа. Отак індійська молода вдова іде вмирать на кострищі мужа. З вином в руці весела і хмільна іде обнять вогні дружину любу. Хто знає, чи любов, чи просто чад вина веде її на огнище до шлюбу. О, то було огнистеє вино, те, що сп'янило молодь героїчну, по жилах розливалося воно, палило кров до хмелю непривичну. Правдиве п'яне чоло з буйних мрій, святої віри, молодого палу, та хто б не кинувся від нього в бій з широким розмахом збунтованого валу. Чи сльози, чи квітки,
від нас належать вам, підкошені у розквіт сили герої. Коли б то так судилося й нам спалити молодість і полягти при зброї. Не те судилось нам найкращі дні своєї провесни ми зустрівали сумом. Якраз тоді погасли всі вогні, і вкрилось темне море сивим шумом. Порікування дрібних камінців наводило опалість і досаду. Минув час оргії, не було вінців, і на вино не стало винограду. Старі мечі поржавіли, нових ще не скували молоді руки. Були поховані всі мертві, а в живих не бойової вчились ми науки. Стих карнавал, а ті, що пили, для нас покинули важке похмілля. Ми, лицарі, без спадку не могли так бучно справити собі весілля. О ви, що полягли в таку смутну весну, як вдарили недосвідки морози, нащадки не складуть вінців вам на труну. Вам не квітки пристали, тільки сльози. Леся Українка, цикл «Мелодії», читає Оксана Новосад, Волинське державне училище культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Нічка тиха і темна була. Я стояла, мій друже, з тобою. Я дивилась на тебе журбою. Нічка тиха і темна була. Вітер сумно зітхав у саду. Ти співав. Я мовчазно сиділа. Пісня в серці у мене бриніла. Вітер сумно зітхав у саду. Спалахнула далека зірниця. Ох, яка мене туга взяла, серце гострим ножем пройняла. Спалахнула далека зірниця. Тихим сном спить мій жаль у серденьку. Нащо співом будити його? Ви не знаєте, що я гадаю, як сиджу я мовчазна й бліда. Тож тоді мені в серці глибоко сяє пісня сумна я рида. Горить моє серце, його запалила гаряча іскра палкого жалю. Чому ж я не плачу? Рясними сльозами чому я страшного вогню не залю? Душа моя плаче, душа моя рветься, та сльози не ринуть потоком буйним. Мені до очей не доходять ті сльози, бо сушить їх туга вогнем запальним. Хотіла б я вийти у чисте поле, припасти лицем до сирої землі і так заридати, щоб зорі почули, щоб люди вжахнулись на сльози мої. Твоє лети волю гору. При
весна, і знов надії в серці хворім оживають. Знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Весно красна, любі мрії, сни мої щасливі, я люблю вас. Хоч і знаю, що ви всі зрадливі. Дивлюся я на ясні зорі, смутні мої думи, смутні. Сміються байдужі її зорі холодним промінням мені. Ви, зорі, байдужі її зорі, колись ви інакші були, в той час, коли ви мені в серце солодку отруту лили. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку й голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Весна красна, що ти нам принесла? Щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне. Ніна Горик. Лесена молитва. Читає Катерина Кущик. Загальноосвітня школа 1-3 ступенів, село Любитів Ковельського району. З одноіменної драми Лесі Українки читає Оксана Івчик, Волинське державне училище культури і мистецтв імені Стравінського. Єдиного коханого долона. Чом я не
не кинулась йому до ніг? Чим не благала на богів олімських, щоб він не йшов у ту лихую путь? Чим не сказала: ох, не йди, загинеш? Злякався б він очей тих зловорожих, і, може б він мені повірив. Він сам казав, а може б і послухав. Дитина він перед очима долі. Не зважився б іти на їх огонь, якби виразно бачив смерть ведиму. Ох, а тепер моє єдине щастя конає там. Вже пізно. Хутко зійде місяць, освітить поле. Мій долон на полі такий самотній, не наче кипарис на роздоріжжі. Ні молоденький, ніжний, не до зброї, до ліри він удався, до весняних пісень. Що ж ці руки порадять проти сих мечів важких, що здійнялись над ним? Рятунку! Артеміда, сестро Аполлона, богине ясна, погаси свій світоч на сію ніч, на сію єдину ніч. Нехай коханці менше мрій зазнають вони щасливі й так. Невже для того, щоб їм щасливе марилось, любіше мені нещасні відбереш ти мрію? Останню розпачливу тую мрію, що є десь ще на світі мій коханий. Мій, хоч не суджений, та мій єдиний. Коли то правда, що говорять люди, немов і ти зазнала раз кохання наймення чистої любові тої. Благаю, зглянься! Ні. Годі. Нащо сі благання? Що зможуть проти долі всі боги? Вони законам вічним підлягають так, як і смерть. Сонце, місяць, зорі, то світочі в великім храмі морі. Боги й богині, тільки слуги в храмі, ці владарки жорстокої раби. Благати владарку? Даремна праця. Вона не знає ні жалю, ні ласки. Вона сліпа, глуха, немов хаос. Рабів її благати, і даремне, і низько. Я рабинею рабів не хочу бути. Під владою чаруючої ночі виконують учасники театру студії агротехнічного коледжу міста Володимир-Волинського, керівник Олена Шарко. Як я люблю оці години праці, коли усе навколо затиха під владою чаруючої ночі. І тільки я одна неподоланна з урочистою отправа починаю перед своїм незримим алтарем. Хвилини йдуть, куди вони спішаться? Ось північ вдарила, найкращий праці час. Так дзвінко вдарила, що стрепонулась тиша і швидше у руках забігало перо. Куди не йдуть? Куди вони спішаться? Мені осіння ніч короткою здається. Безсоння довге не страшне мені. Воно мені не грозить, як бувало, непевною і чорною рукою, а вабить лагідно, як мрія молода. І любо так, і серце щастям б'ється, думки цвітають.
квітуть, мов золоті квітки. І хтось немов схиляється до мене і промовляє чарівні слова, і полум'ям займається від слів тих, і блискавицею освічує думки. Перед світом темніє ніч на дворі, і час гасити світло, щоб його не засоромив день своїм сіянням. Погасне світло, та палають очі, аж поки досвідки вікно тихенько заглянуть сивими очима. Почне істерою помало виступати. Тоді мене перемагає сон. А вранці бачу я в своїм свічаді бліде обличчя і блискучі очі. А в думці, мов тривога промайнуть, в дитячих літах чуті й легенди про перелесника. Бабусю, бабусю, а розкажи легенду. Розказує бувало стара бабуся дітям. Була колись собі дівчина необачна. Про необачну дівчину, що довго за кожелем сиділа проти свята. І не молилась, і на дзвони не бажала, і довго спати не лягала. От зате дитину до неї вночі приходив перелесник. Не дьяволом приходив, не марою, злітав летючою зорею в хату, а в хаті гарним парубком ставав, облесливим словами й речами. Пестив, пестив, любими речами отруював їй серце, а поцілунками виймав із неї душу. А далі що, бабусю? Ой, дитино, на ранок, як співали треті півні, зникав той перелесник. А дівчина, уквічена, убрана, засипала камінним сном. А потім цілий день ходила, мов яка сновида, і тільки ждала, щоб настала ніч, щоб знов з перелесником стояти на розмові. А тим розмовам був лихий кінець. Ну, а хто ж був перелесник, той бабусю? Ой, дитино, Господи, не при хаті, і не при святому хлібові, і не при дідях казати. Не згадуй про ту ночі, дитину, бо присниться. Так я тебе послухала, бабусю, я ніколи не згадую про ту ночі. Про перелесника? Моє свічадо тільки нагадує мені про нього вдень. Степан Комариця, Леся Українка, читає Юрій Сухарєв, районний будинок культури, місто Ківерці. Не в якійсь чужій країні народилася ця жінка, що ім'я було і Леся, а псевдонім Українка. А у нас тут, на Волині, де росли ліси дрімучі, де озера сині-сині, де народ живе співучий. Тут на ноги піднялася, тут пила джерельну воду, тут вона і нареклася іменем свого народу. Почала її хвороба, не було сім'ї своєї. Але пам'ять довга й добра залишилася про неї. Гордо, плинно, променисто золотіє світять зорі. Дорогих перлин коштовних є багато в синім морі. Та її талант до віршів не позичений, а власний. Увійшов в літературу, наче діамант прекрасний. Її слово, наче зброя, боронило рідну мову, а душа її співала ніжну пісню колискову.
Не вдягла вона кайдани золоті на вільні руки, знаючи народні рани його одвічні муки. Її девіз, як маєш меч в руках, хоча який-небудь ржавий, вставай і переборюй страх. Борись за правду, волю і за славу. Під гаслом цим йшли на смертний бій боротися за правду і свободу, упевнені у правоті своїй сини і дочки нашого народу. Іскра з досвітнього вогню в пітьмі запаленого нею вела народ назустріч дню і сяє нам тепер зорею. В її книжках чарівний світ казок, вірші, поеми і оповідання, і для дорослих, і для діточок, про радість і про горе і кохання. Я маю в серці те, що не вмирає, читаємо, гортаючи сторінки. І свято наш народ оберігає безсмертну пам'ять Лесі Українки. Дай ніжності, Лесю, бо дуже жорстоке життя. Дай сили, бо важко, ох, важко буває боротись. Дай мужності, впертості, геть прожени забуття. Дай втримати віру, а душам не дай розколотись. Навчи нас народ свій любити і мову його. Навчи нас у кожній людині щось гарне шукати. Ми станемо вищими, Лесю, від слова твого, від пісні твоєї, яку нам судилось співати. Ось ми і прийшли до джерела життя і творчості нашої геніальної поетеси, щоб освятитися живою водою на оновлення і відродження її гідного життя. Конкурсна програма сьогоднішня вичерпана.